Син нашого працівника, власне, служить у цій бригаді, і лісівники Хмельниччини вже впродовж від початку 3 років, від початку антитерористичної операції, допомагають українській армії. І кошти це якби особисті. Ми відремонтували, а автомобіль є волонтерський. Вони його, як кажуть, за свої кошти. А ми тільки провели певні ремонти. Насправді є окремі такі задачі, які необхідно виконувати швидко і якісно. І цей автомобіль буде служити для того, щоб виконувати ці задачі.